Привіт, я Байкер, і сьогодні новий випуск «Парад медика». Ми поговоримо за евакуаційний пас. З чого він складається? Він складається з карабінів і стрічки, яка між собою прострочена. Давайте поговоримо про те, яка довжина стрічки. Перше. Евакуаційний пас я можу кинути до людини для того, щоб врятувати його. Але, якщо ви звернете увагу, він з двох строк зроблений. Мені треба купити 13 метрів пасу і з нього зробити евакуаційний. Для цього нам знадобиться 13 метрів стрічки, прошитих між собою. Прошиваючи стрічки між собою, ми даємо можливість зробити зручний захват для того, щоб витягнути постраждалого з поля бою. Стрічки прошиті через кожних 20 сантиметрів. Технічні характеристики евакуаційного паса ви можете подивитись тут. Евакуаційний пас складається ще з карабінів. Але які карабіни треба мати, я вам розкажу додатково в наступній серії, коли ми будемо показувати, як їм користуватись. Ці знання рятують життя.